Всім привіт! Ми сьогодні бігали по лісі, назбирали лісових грибочків, дуже зголодніли і вирішили приготувати ситну, традиційну українську страву – капусняк. А так як зараз вересень і кислої квашеної капусти нема, а є зате свіжі грибочки, ми приготуємо капусняк із свіжої капусти та свіжих грибочків – а взимку будемо готувати з квашеної капусти та сухих грибочків. Приступаємо! І для нашої страви потрібні будь-які гриби – або з магазину, або лісові. Я ж зібрала в сосновому лісі маслюки та рижики. Зараз я їх почищу. З маслюків я просто зняла шкірочку, і який великий гриб я розрізала на двоє або на четверо. Рижики просто почистила від сміття. Зараз я їх промию добре в проточній воді. Я в кастрюлю налила 2 літри води, додаю пів столової ложки солі, доведу до кипіння. І поки вода буде закипати, в мене грибочки в воді постоять. Якщо там буде якийсь пісок, він осяде на дно. Підсолена вода закипіла, я опускаю промиті гриби і буду кип'ятити їх з моменту закипання 20 хвилин. Грибочки кипіли 20 хвилин, і тепер ми відкинемо їх на сито, щоб стекла вода. Вода з грибочків стікає, а ми тим часом почистимо картоплю, цибулю, моркву та наріжемо капусту. Я почистила 2 цибулі, кілька картопельок, це залежить від того, який ви хочете загустий ваш супчик, і 1 моркву. Всі овочі я поріжу мілким кубиком. Овочі я підготовила, і тепер пшоно, пів склянки приблизно, я добре промию. Крупа у нас свіжа і не гірчить. Якщо ж крупа не свіжа і гірчить, її потрібно залити кип'ятком. Воду або м'ясний бульйон доводимо до кипіння. У мене м'ясний бульйон, я тут відварювала м'ясо, і доводимо до кипіння. І поки бульйон закипає, розігріваємо олію мілілітрів 50. Бульйон закипає, і я додаю картоплю та пшоно. А поряд у мене обсмажується цибулька, потім морква. Морква підсмажилась, додаємо грибочки, які вже стекли. І поки грибочки смажаться, картопля та пшоно вариться, я наріжу капусту, половину середньої головки. Грибочки смажаться вже 10 хвилин. І ми додаємо капусту. Капусту підсмажимо хвилин 5. Так як капусняк має бути кисленький, зазвичай його готують з квашеної капусти. Тоді томату або томатного соусу або помідор не додають. У мене ж капуста свіжа, грибочки свіжі, і я додам томатного соусу. Ось так, десь 2 столові ложки для кислинки. Перемішаю добре. Капуста протушкувалась хвилин 5-7, а тим часом пшоно та картопля вже також приготувались. Відправляємо капусту з грибочками в наш бульйон, в кастрюлю. Дамо перекипіти хвилинки 2. За смаком додамо солі, у мене сіль з часником та кропом. Також вашу улюблену зелень я додам, сушений кріп. І з лавровим листочком дамо перекипіти 1 хвилинку, а потім настоятися хвилин 10. Наш капусняк готовий, подивіться, який він густий та наваристий, ситний. На бульйончику з свіжими грибочками, свіжою капустою
можемо подавати вже до столу. Якщо ви хочете, щоб він був як супчик трішечки рідший, додайте більше бульйону або води. До капусняка можна також додати сметани. Зараз я скуштую і скажу вам, як же ж це смачно, щоб ви відразу ж побігли в ліс і також приготували або в магазин за грибочками. Неймовірно. Ми приступаємо вечеряти, а вам бажаємо всім мирного неба. Бережіть себе, дорогі наші, і слава Україні!